Я Марина. Привіт. Я знаю, що ти Марина. А я Настя. А я знаю, що ти Настя. А з якого ти школи до нас прийшла? Вона далеко, за 1000 кілометрів. А тобі тут подобається? Я не знаю, я ще не звикла. Іди, зелений. Я боюся. Давай свою ручку. А чого ти боялася? Машин. Ти що, ніколи вулицю не проходила? Переходила, тільки з бабусею. Її машина повзла в лікарню. Мама сказала, що до школи йшла сама. А як тебе звати? Софійка. А мене Настя. Настя, підемо швидше, запізнимось. Мені важко. Марина, ти йди, а я її проведу. Настя, ще недалеко, вона сама дійде. До того ж, Людмила ніколи не любить, коли запізнюється. Я не можу її кинути, ти біжи. Ну, хто піде до дошки? Ніхто? Дозвольте. Настя, вже 5 хвилин урок іде. Вибачте. Став речі і йди до дошки. Діти, я вже казала, що особистість – це кожен з вас. Якими ви себе бачите і якими вас бачать інші. Настя. Ти якою себе бачиш? Не знаю. А якою бачите ви Настю? Хоч вона й новенька в класі. Ніяка! Сором'язлива! Чужою! Запізнюється! Сьогодні ми з Настею йшли разом. Вона допомогла першокласниці перейти вулицю, бо вона боялася. Я казала Насті, що ми запізнимось, але вона сказала «біжи, а я не буду». Я побігла. Ось бачите, діти, іноді мовчання говорить більше за 1000 слів. І це сьогодні нам довела Настя. Сідай, Настя. Дякую тобі за урок нам всім. Оце, діти, і є особистість. Дякую.
нічого не забув? Ні, мам. О, привіт. Ти чого так рано? Привіт. У мене день народження. Мама сказала, щоб я раніше прийшов в школу і роздав всім по цукерці. А ти чого так рано? Та в мене щось на кухні зламалося. Тата ремонтує. Сказав, щоб я не заважав. А які в тебе цукерки? Ось. Ух ти, смокота! Ага. Дай я. Андрію, я тебе в школі покладу на парту. Вважай, що вже поклав. Тримай. Дай ще. Ні, всім ж не вистачить. Може, друзі? Бери. Доброго ранку, Людмила. Доброго ранку. Ви сьогодні рано? У мене день народження, я хочу розкласти всім цукерки. Вітаю тебе. Дякую. Спочатку нам. Дякую. Будь ласка. На три місця не вистачає. Бакановій, Терновій, Деркачу. Тернова обійдеться. Вона якась дивна. Я зламав гілку з дерева, а вона сказала, що йому боляче. Уявляєш, дерево боляче. Тільки з Семеновою дружить. А Баканова мені допомагала з англійською. Слухай, давай Деркачу покладемо. Він класно в футбол ганяє. Новеньки не покладемо. Ми її все одно не знаємо. Ти що робиш? Вона ж дівчинка. Краще хлопцю поклади. Я теж не хлопець. Ви ж вчитель. А хіба погано, що Ганна Тернова захищала дерево? Адже воно живе. І якщо воно не вміє говорити, це не означає, що йому не боляче. А чим гірша Настя Латишева? Лише тим, що цього року перейшла до наш клас? А ви знаєте, що вона вірші пише? Яка різниця – учень чи вчитель? Іменинник приніс цукерки всім в клас, і ми всі однаково вітаємо Данила. І немає значення, хто що вміє робити або як себе поводить. Ми всі різні, але всі рівні. Я просив вас принести ваші улюблені квіти. Всі принесли? Так! А можна на них подивитися? Звичайно! Вам подобаються квіти, які приніс кожен з вас? Так! Петре, а я не бачу твоєї квітки. Моя улюблена магнолія. Так, вона цвіте ранньою весною і до того ж це дерево. Але ж це мій вибір. Я ціную його, а ти, як завжди, оригінальний.
Хто хоче розповісти про свою квітку? Я! Мар'яна і Галина, йдіть до дошки. А щось хлопці не дуже активні. Так. Андрій Мальований, Микола Кучер. Теж виходьте сюди. Мар'яно, чому ти обрала хризантему? Ці квіти перед моїми очима, оскільки я себе пам'ятаю. Це улюблені квіти мами, тато їх постійно дарує. Для мене вони найкращі. Микола, а чим обумовлений твій вибір? Бо вона із шипами. Ого. Галино? Тому що вона дуже гармонійна. Андрію, а ти що скажеш про свою квітку? Не знаю, вона мені просто подобається. Добре. А тепер, будь ласка, покладіть ваші квіти мені на стіл. Сідайте, сідайте. Подобається букет? Так, дуже класно! Це ваш клас. Так, це Ярослав. Це Ганна, Дарина. Букет – це ви. Ви всі різні. І неповторні. Кожен з вас, як кожна квітка, робить цей букет гарним. Це букет вашого класу. А уявіть собі букет школи, міста, країни. Скільки різних неповторних кольорів. Припиніть. Я знайшов гаманець, він забирає. Чекайте, чекайте, а чий він? І чий? Це ваш? Ні, це не мій, але дайте його мені, будь ласка. Дякую. Як вас звати? Іван. Матвій. Дуже приємно. Я так розумію, що ви разом йшли і разом побачили гаманець. Я першого його побачив. Топ. Але ви схопили його разом. А у вас є ножик? Ні. Для чого? Ну як для чого, розріжемо на пів? Ви ж готові були потовкти одне одного заради цього митця. Так. Але є інший момент. Можна поділити його мирно. Йдемо, поговоримо, сядемо і вирішимо. Давай. Ну, чим би добилися сили? Ну, забрав би хтось один із вас гаманець. А другий би образився. Хіба це перемога? В результаті ви стали ворогами. Отут у людини більше сили, ніж в руках. Важливо говорити один з одним. І найголовніше – чути один одного. От де ви знайшли гаманець? Поклади його туди. А тепер давайте розглянемо інший, мирний варіант розв'язання вашої проблеми. От ви йдете і бачите гаманець. Угу. Це те, що ви хочете мати обидва. Так? Тоді ви сідаєте і спокійно обговорюєте ситуацію. У вас були однакові шанси одержати все собі або все втратити. Але якби ви були розумними, то ви б сказали, краще я матиму гарантовану половину того, що в гаманці, аніж не матиму нічого. І для цього треба домовлятися. Ну то що,
будемо домовлятися? Так. Головне при цьому, ми зможемо лишитися друзями. Або, як дорослі кажуть, будемо шукати компроміс. Ну що, ділимо гаманець? Так. Так. А якби цей гаманець загубила ваша мама, ви б теж його ділили? Ні. Але це ж гаманець теж чиєїсь мами. Давайте подивимось. Оце рецепт на ліки. Отже, ця людина хворіє. Вибачте, ви не бачили тут гаманця. Ми з бабусею прийшли до аптеки, а гаманця нема. От чудово. А хлопці якраз знайшли? І хотіли шукати власниці. Угу. Ой, як добре. Дякую. Біжи. Ну все. Молодці. Дома треба вчити. На перерві сміятися ніхто не забороняв. Так що маємо право. Казав, що ми маємо право сміятись на перерві. Так, але ж і я маю право повчити в тиші. Вже прибрали? Так, ще трошки тут треба протерти. Ганна Михайлівна, а ви на другому поверсі прибирали? Так, а що? Там недогризок валяється. Та було ж чисто. Ну, не знаю. Ось. Вибачте, це я кинула і промазала. Чого ж ти туди пішла? Ніхто ж не бачив. Я бачила, і мені соромно. О, та тут ціла делегація. Привіт, дідусь. Добрий день. Добрий, добрий. Ну, проходьте. Сідай. Дякую. Ну що ж, по-перше, давайте познайомимося. Мене звати Володимир Петрович. Мене Марина Сергіївна. Дуже приємно. Мене Богдана. Я Михайло. А мене звуть Гліб. Ну і що вас до мене привело? Дідусь, я ж тобі вже казала, нам треба зробити газету класу. А власний керівник знає, що ти журналіст. І вона сказала, що я буду відповідати за газету. Угу. Значить, ти головний редактор, а Богдана, Михайло і Гліб – це твої
Кореспондент, що ви знаєте про газету? Там пишуть новини. Угу. Її читають. Її продають. Там є фотографії. Угу. Гаразд, гаразд. Кого ти бачиш? Себе. Так. А ти? Себе. А ще? Стіни, шпалери. Ось, ось. Газета – це є дзеркало. Так, так. От ви бачите себе і те, що вас оточує. Так? Обличчя, веснянки. Все справді, так? От і газета. Газета має розповідати про те, що відбувається насправді. А телевізор? Ну, якщо це стосується новин, передач, які розповідають, що відбувається навколо вас, або відбувалося раніше, то і телевізор. Ну, ще інтернет, радіо. Все це називається засоби масової інформації. А мій батько каже, що газети брешуть, а в телевізорі правда. Моя бабуся завжди його слухає. Ось бачите, хтось вірить, а хтось ні. Для того, щоб відрізняти правду від неправди, треба багато знати, а значить треба багато читати. Не треба всьому вірити, що говорять з екрана телевізора, пишуть в інтернеті, в газетах. А ти що, нікому не віриш? Ну чому ж не вірю? Вірю. Наприклад, тобі. Коли ти говориш, що вчителька з математики несправедливо поставила тобі низьку оцінку. Але я йду до вчительки і питаю її, і в неї думка відрізняється від твоєї. І я їй вірю. Якби я писав в газеті про твою оцінку, то надрукував би твою розповідь і вчительки. І це була правда. Бо якби я написав твої слова або слова вчительки, то була б неправда. Це називається упередженість. Зрозумієш? Тобто я став би на чийсь бік. Ну, на твій чи вчительки. А чому не можна залишити тільки мої слова? Ти ж мій дідусь. Ти хочеш, щоб твого дідуся називали брехуном? От і я не хочу. Але я хочу довіри твоєї і вчительки. От тому я надрукував слова вас обох. Якщо мені будуть довіряти різні сторони, це і буде правда. Дідусь, все ж таки, як робити газету? Та отак і робіть. Пишіть правду. Пишіть про те, що як вчитесь, ну, чим захоплюєтеся. Як відпочиваєте, як граєте, пишіть про своє дитяче життя. А що ти цікавого? Ого, в житті багато цікавого. Його тільки треба навчитися помічати. Стою, де хочу. Блисько! Що сталося?
Що ви не поділили? Він стояв близько, і я не змогла вдарити. Де близько? Близько! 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 Діти, діти, тихо, тихо, тихо! Припиніть кричати! В яку гру ви грали? Хто більше наб'є м'яча? Ви домовились про правила? Та які тут правила? Хто більше наб'є, той і виграв. Ну, чому ж тоді ви репетуєте? Будь-яка гра потребує правил. І тоді всім все буде зрозуміло і не буде ніяких суперечок, так? Так. Точно? Так. Грайте. До побачення. На цьому урок закінчено. 5-й Б, прошу не розходитися, прослухати оголошення. Ви всі знаєте, що в нас є шкільна дошка пошани з найкращими учнями-відмінниками нашої школи, так? В нашому класі це Марія Мельник, Петро Романенко та Андрій Ковальчук. Тому до п'ятниці Марії, Петре та Андрію принесіть, будь ласка, кольорові фотографії. Все? Людмила Леонідівна, я не буду приносити фотографію. Чому, Андрію? Це не чесно. Одного разу в таборі я забив ногу, а Ростик мені допоміг. Я не краще за нього. А Надя грає на скрипці. А Артем на змаганнях отримав медаль. Вони не гірші за відмінників. Але в школі головне вчитись. Так, заспокойтеся, бунтарі. Ну і що ми будемо з вами робити? Зняти дошку пошани. Просто так зняти неможливо. Треба згоди всієї школи. Тоді давайте всіх запитаємо. Гаразд. Почнемо тоді з вас. Хто за те, щоб зняти дошку пошани? Голосуйте.